Вітання, друзі, мене звати Василь Сотні. Ви на фабриці новини. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій. Станом на ранок 27 серпня. Підіб'ємо підсумки минулої доби. Сьогодні постараюся максимально стислим коротким огляд, для того, щоб не забирати багато вашого часу, тому що я розумію і відключення світло. Вона світла, вони так би мовити, не додають нам ні часу в наше життя, ні можливості інтернету, як мінімум. Тому я почну з вашого дозволу, друзі, із Торецька, адже це напрямок, про який було багато розмов. Інколи панічних, інколи просто якихось галасливих, але раптом, от зараз я, взагалі, в принципі, такі в нас є так: інформаційні тенденції, що якась тема взлітає, а потім затухає з такою ж самою силою та інтенсивністю, як і злетіла. Тому я сам собі буду виступати таким критиком для того, щоб от підіймати теми про ті напрямки, які все ще залишаються надзвичайно гарячими. а Турецьк таким і є, ну але вже не такими широко висвітлюваними у засобах масової інформації. Отже, перейдемо до Турецька з самого початку. Ви підтримайте цей огляд своїми мовойками, коментарями, підписками, пишіть словом, свої враження. Отож, Турецьк, що маємо тут? Окрім ну, можна говорити про певну. Стабілізацію, наскільки це можливо, друзі, тому що е, зараз е, в ситуації в нью йорку в цій Ніразберісі, що тут відбувається, е, поки що максимально стабільно, наскільки це можна собі уявити, е, виглядає становище. По турецьку ви бачите останні просування на цьому напрямку на мапі Діпстейт Відзначені е, ну, врешті-решт в самому місці вже зараз ведуться бої. Про це я говорю вчора. Це я підтверджую і сьогодні. І власне є і контрштумові дії з боку наших бійців, це надзвичайно відчайдушний та самовідданий батальйон Скала 425-й окремий штурмовий батальйон. Вони проводили штурмові дії в на підступах ще до Торецька Зараз вони прямим чином в самісінькому пеклі. Ви подивіться: Торецьк горить. От я хочу ще раз повернутися на стартові кадри: це кадри Торецька східних його околиць. Ви подивіться, все абсолютно все в пожежі. Все палає, все горить. Відповідно, ну тут тут просто, тут просто жесть, що відбувається, і в таких умовах бійці отримують штурми, стримують штурми окупантів, виїжджаючи фактично за околиці Торецька і там в лісі насипаючи по противнику. все це робота БТР М 113 за задля десантування бійців, ну і БМП. Бредлі, який в статусі вогневої підтримки, просто ну направду так би мовити, лялечка. Ми знаємо, що 47 й бригади, от батальйону скала, є Бредлі, і це ідеальні для роботи оборонної машини, саме таку роботу. Проявляє батальйон скала на цьому турецькому напрямку. Далі ви бачите, відбувається висадка штурмової групи і триває зачистка противника. Тобто, ворог, як тільки сконцентрується в якійсь певній кількості піхоти, відтоді починаються його доволі такі ефективні штурми. Я ще раз зараз на пальцях спробую окреслити, нагадати, як виглядає ця тактика невпинних м'ясних штурмів противника. І, зрештою, що ті м'ясні штурми дають, О, хтось може собі уявити, що йде така собі орда. Реально, орава просто на наші позиції здається, ну що там її покосити? Просто що кулемети не працюють? Чи немає такого касетного снаряду, який прилетів, просто всіх поклав в нуль? І навіть вчора отримав під одним зі своїх відео коментар від людини, яка пише: мовляв, а де ті? Круті дрони гуру, може це навіть і в телеграмі в себе я такі коментар отримував. До речі, друзі, принагідно закликаю вас підписатися на е, телеграм в описі до цього відео. Є посилання на мою телеграм-сторінку, або ось так як бачите на екрані. Пишіть у стрісі пошуку. Собачка, пихньо, нижнім підкреслення. Ньюс е, отож, людина написала: а де ті круті дрони гуру, чого вони якого біса завдають ударів, десь там в глиб території Росії, але не можуть допомогти в критичній ситуації нашим бійцям на Покровську. Так от, друзі, я ну, реально спробую на пальцях пояснити. Розумієте, ворог вже ж не концентрує своїх там, 10 тисяч військ, якими він наступає, не збирає в одній точці, як це було в середньовіччі, а, в таборі якомусь, і не махає нам рукою нашим дроном не каже: от прилетіть сюди, і задайте мені максимально болючого удару. Ні, він цих умовних 10 тисяч ділить на групи. По двоє, і от зараз на турецько-покровському напрямку подвоє е в штурми йдуть такими десятками, сотнями, тисячами інколи е груп за добу. Ну переважно сотнями, звісно, що так обмежується. Тисячами це я трошки перегнув сотнями груп за добу. Ось таких подвоє. По троє максимум раніше було по п'ятеро. Зараз переважно по двоє ходять окупанти е, ідуть. Штурми вони доходять до якоїсь визначеної точки. Ось цих двоє там е, двоє бідолах. Двоє прорвалося, двоє не прорвалося. Десь один прорвався. Ну а як ми знаємо, росіяни ж своїх не бросають, саме тому кидає по побратима, так би мовити, і переходить до вказаної точки. І відповідно, коли вони збираються в певні вказані точки, оці групи по двоє, які йшли з різних напрямків. О, тоді вже їх стає там семеро, наприклад, восьмеро. Це вже. Це вже щось, це вже можна отримати позицію, це вже можна якось штурмувати більш загрозливо наші позиції. І от саме такі контрзаходи і проводить, наприклад, батальйон скала або будь-які інші батальйони, або підрозділи, чи бригади, чи. Чи або хто е проводять, от з метою того, аби не давати росіянам концентруватися в значних кількостях, тому що задача наших бійців це стримувати на дистанції противника. Як тільки починається фізичний безпосередній близький контакт, то тут дуже близькі шанси до провалу з нашого боку, тому що через кількість росіяни. Мають здатність затискати наші бійців, затиснути на позиції. Це силою взяти. Це от, це от те, що росіяни міють. Відповідно, ось такі дії. відбуваються на Покровському, на суміжному, перепрошую, на турецькому, на суміжному до цього напрямку. А зрештою, Турецьк його теж в тому числі варто сприймати як частину операції, як на мене, в тому числі і по виходу до Костянтинівки. так заходженню в тил часового яру. Тому ми говоримо про те, що потрібно в сукупності сприймати Покровську. Ко вісь але і Бахмутська вісь тут так само має велике значення або радше Краматорська вісь тому що прохід з Турецька до Костянтинівки це вихід в тил часового яру. Якою там фортецею не був часів яр, він довго не втримається, якщо турецьк провалиться і ворог вийде до Костянтинівки. Відповідно, що у нас по часовому яру, а ось тут в мене якраз таки є певний оптимізм складається щодо цього напрямку. Стосується він того, що останнім часом спостерігаю роботу артилерії і перепрошую роботу авіації на цих рубежах. Раніше ми говорили про те, що російська авіація себе фривольно тут почувала, навіть штурмовики бувало залітали до часового яру і бомбили місто. А зараз наша авіація почала тут працювати. І от вам прошу дуже відео від е, пілотів 800 31 першої бригади тактичної авіації це місто, місто Миргород. Там їхній пункт постійної дислокації цієї бригади тактичної авіації. І наш е, тактик задає ударів двома бомбами джейдам по скупченню особового складу по складу боєкомплекту окупантів. Це все у місті Бахмут. Ось там де я виділив це. Зрештою, так само е, перевалочна база, головний е, головне місце концентрації. Російських ресурсів з метою а ну і ще давайте раз подивимося це відео, тому що воно ну, насправді дуже симпатичне. Отже, Бахмут це це як очеретина, наприклад, на Покровському напрямку. Так і Бахмут на Часовоярському напрямку виконує роль реального головного хабу, через який приходять і війська, особовий склад і техніка. Хоча техніки тут ну відверто кажучи, використовується не дуже багато. В основному особовий склад і артилерія. Так, ось тут по бахмуту прилітає авіація. І це як на мене дуже хороші новини. Тому що це частково бодай, частково я дуже обережне пропущення зроблю, це може означати те, що ресурси звідси справді виводять туди, до Курщини починає ставати Курськ е, більш чутливою темою для Путіна і туди виводять уже з цих гарячих напрямків, зокрема Часово-Ярського, свої підрозділи Росіяни. Можливо, це підрозділи е, протиповітряної оборони, що ось так авіація може туди залітати, можливо, щось інше, а, але. Ще один ще один другий фактор. Я наведу на користь того, що можливо частково зенітні ракетні комплекси звідси знімають до суміжного щодо бахмуту напрямку, котрий називається Сіверським. Тут навіть американські медіа писали інформацію про те, що звідси виводять якраз таки на Курськ свої підрозділи окупанти. Ось на сіверському напрямку. Тому що тут вчора, наприклад, теж така позитивна ознака сталася: 54-та механізована бригада, а вона власна нас оперує на сіверському напрямку. Вона продемонструвала. Конкретно батальйон безпілотних систем цієї бригади, небесна кара. Вони показали, як за допомогою БПЛА дартс Між іншим, хочу нагадати, що БПЛА дартс це у нас концептуально готувався як дрон Камікадзе по своїй суті. Десь як схоже на російський ланцет, але він здатний і наводити удари. Отже, що ми тут бачимо ще раз: від початку програми це відео це російський полігон. От там якісь фігурки стоять, і це не тільки солдати. А може і солдати, може мішені. Одним словом, удар по російському полігону на східному напрямку. Коригування 54-ї бригади, тому роблю висновок, що це десь приблизно на Луганщині. Все це відбувається. Коригування приліт Хаймарсу. Е, тож ще раз повернімося до того висновку, обережно про який я кажу, що якісь зенітні ракетні комплекси звідси забирають росіяни загалом із Краматорського напрямку, тому що і Сіверський, зрештою, теж можна сприймати насамперед як напрямок спрямування в бік Краматорська. Е, відповідно, звідси, ось тут де у нас. Часів Яр іде у нас іншим боком Сіверськ. Е, Якісь зенітні ракетні комплекси, схоже, що йдуть, тому що хай Марсе прилітають, дрони на них наводять, авіація літає. Це така. Їжа, як ви мовити, для роздумів, е, як я вже сказав, окупанти тут переважно не використовують техніку, на відміну від іншого напрямку, який суміжний, е, уже там нижче до Покровська. Е, зрештою, Покровськ давайте спершу обговоримо, тому що це справді найгарячіша точка, найпекельніша точка значно, от я сказав, що турецька горить на Покровську, на жаль, все значно і значно складніше. Е, отже. Ворог справді тут, тут зараз втулився в, в край складні рубежі. Це цими рубежами є висоти. На іншому березі річки Казенний Турець, і сама річка, що ось тут протікає каскадом і річок і озер. Ось Казенний Турець із виходом в Гродівку. Відповідно, в Гродівку зараз намагаються окупанти обійти. Вони не можуть взяти цю висоту, вони не можуть влоббитися. Ні, точніше, вони можуть, вони зрештою б'ються. Як ви бачите, є просування навіть от на цій осі, але фактично, що зараз трьох напрямків задають ударів. Четвертий напрямок це взагалі такі бінго для росіян це прохід між гродівкою. зітру для того, щоб показати прохід між нашою гродівкою і Новогродівкою які тут зараз є головними рубежами оборони, прохід між ними в таку слабку зону. Так, сорі, ні, мені треба стрілочку, а не. А не а не а не те, що я малюю, а не овал. Отже, ось сюди, в бік Красного Яру і Крутого Яру, окупанти намагаються прорватися з метою того, щоб зайти в тил як Гродівці, так і Новогродівці. І мали попередньо такі дуже стримані успіхи в районі Красного Яру. Тут поблизу шахти Новогродівської. От окупанти поки що теж перлися в шахту, але чітко проявляється їхня тактика. Що вони я, я на цьому наголошую, що вони не ідіоти, не дебіли, як там ще хтось думав. Навіть попри їхні великі місні штурми, велику кількість втрат особового складу, які зараз суттєво збільшилися, і між іншим, зверніть увагу, темп наступальний окупантів таки Звузився, скоротився, він знизився, і я це прогнозував. Я це казав, що е, після впирання в рубежі гродівки новогродівки е, буде стримання окупантів більш ефективним, більш можливим в силу е, природних рубежів. Е, але е, ворог постійно підбирає ключики і вже не робить усіх отлобових атак штурмових дій, е, а намагається обходити флангами. І е, частково їм це вдається подекуди, але наразі. Ну от в цій в цих точках найбільш зараз пекельна ситуація. Поки що ніхто не може сказати, чим завершиться оборона Гродівки Новогродівки. Ні, концептуально. Звісно ж, скоріш за все, що вона закінчиться тим, що росіяни її зможуть взяти, тому що тим навалою, тією навалою, якою вони йдуть, в них є ці можливості. Але задача що стоїть якомога довше утримувати ці рубежі. Ну поки що ну є питання. Обох насправді, що рубежах по Гродівці противник ось уже тут пробувається фактично південніше до Миколаївки. Такі ну кругова оборона в Гродівці буде стимулювати наші війська. Вийти звідси вихід з Гродівки це фактично прямий шлях до Мирнограда через два невеликі населені пункти Московське та Промінь. Ось ці два населені пункти, і вони не зможуть. Ефективно стримати російські наступальні війська. і так можна буде говорити в близькій перспективі про початок битви за мирноград. Проте це поки що ще не так. Поки що Гродівка стоїть її рани її так би мовити ховати. По новогродівці ситуація все та ж якою була і вчора. Про що я говорив: східний сектор і північний фактично, що зараз в руках окупантів. Західно-центральний район наш. Але дуже велика інфільтрація, великої кількості знову ж таки те, про що я говорю, не можна допускати просочування російської піхоти. От, коли воно відбувається, ось такі просочування йдуть. Інфільтрація дуже важко визначити, де свій де чужий, і це не робить оборону. Успішною на жаль, але е, це виключно через те, що в нас величезна, величезна недостача піхотних ресурсів на цьому напрямку. Е, саме тому е, я щиро сподіваюся, що рішення ставки верховного Головнокомандувача, яке відбулося, яка відбулася вчора. Е, за рішенням цього органу було ухвалено рішення, і президент його озвучив, що буде посилюватися покровський напрямок. Я щиро сподіваюся, що це посилення буде. На часі, так би мовити, для того, щоб ми не втратили ні Покровська, ні Мирнограда, а ці міста змогли встояти. Проте, поки що, сценарій важко описати. Він 50 на 50, так би мовити, що ж буде далі. Е, ну і затискають вороги також на південному фланзі е, в районі Калинового е, ось Калинова, яка фактично є великою сірою зони, Карлівки. Де тримається оборону, але е, росіяни намагаються прорватися через такі перешичок. Ось тут знову ж таки рівно так само, як і на гроді е, Новогродівці, між двох укріп районів між Калиновим та Кардівкою. Е, ось таку ж парину намагаються прорватися росіяни. Поки що їх стримують, але як довго це буде тривати? Питання надзвичайно риторичне. Учора було оголошено про е, початок. Гіперактивної е, е, евакуації Селидівського району, звідси Селидового є околиць е, вивозять людей, тому що ну ви бачите, бої так само підступилися фактично, що притул до е, цього населеного пункту, адже е, ворог уже у цій точці перерізав безпосередню трасу на Карлівку е, поблизу Маринівки, Миколаївки. Ну і це вже відкриття боїв за конкретне місто Селидове, е, але переважно, переважно як зараз тут ідуть піхотою. Як я сказав, танки використовують закритих позицій, тобто така собі вогнева підтримка. Танки вже зараз напряму не йдуть на штурми, їх десь. Заничкували так би мовити, росіяни і починають навалювати звідти перед в режимі такої, ну можна говорити, як арто або вогневої підготовки перед штурмом піхоти. Єдиний залишається напрямок, де росіяни використовують техніку. Це Курахівський. От учора чергове відео з'явилася робота 46-ї окремої аеромобільної бригади, яка у нас тримає рубежі в районі Мар'їнки. Це Мар'їнка Георгіївка і найвищі трішки. Ще до Красногорівки. Отже, ось тут відбулася атака на позиції 46-ї аеромобільної бригади. Вона до речі, от буквально нещодавно, так на на день незалежності здається, так на день незалежності отримала відповідні відзнаки від президента, тобто була визнана як така, що дуже успішно здійснює оборону довірних її рубежів. Ну і от вона продовжує здійснювати таку оборону, показуючи, демонструючи, як відбувають бронетехніку тут бійці 46-ї аеромобільної. Два МТЛБ повністю напакованих десантом противника було знищено От, от. Я, чесно, я не розумію, навіть я не уявляю ті емоції піхотинців російських, які сідають у ці коробочки, які є, по суті, гробами на колесах, знаючи точно, знаючи, розуміючи, скільки наших бійців є в півдронів, що ці в півдроні суперлучні і вони будуть знищувати техніку, як от зараз і сталося. Повністю два запаковані е, вщент російським десантами МТЛБ були знищені. Ну це звісно для нас добре для росіян. Я кажу, я навіть не можу собі приблизно уявити тих емоцій піхотинців, які сідають в е, такі коробочки е, і. Сусідні до Курахівського вугледарські напрямок. Учора по багатьох каналах була інформація. На ну, таких навколо військових каналах була інформація про те, що під Вугледаром великі атаки відбуваються. Що тут мовляв до 30 одиниць техніки вчора, буквально таки було використано насамперед атаки ці в бік водяного проходили не фронтально на Вугледар, тому що тут ну тут дуже складно зайти, але все рівно з району Микільського окупанти. Хай там як, але намагаються смикати нашу оборону. А ось на цей раз вони безпосередньо наводяне здійснювали атаки і до 30 одиниць бронетехніки використали. Але, скажу відверто, мені не вдалося цю інформацію підтвердити у бійці 72 окремої механізованої бригади чорних запорожців, які тут здійснюють оборону. Вони кажуть, що ну в принципі з, з тих. Про інсайдів які мені вдалося отримати з тих коментарів, які мені вдалося отримати. А що в принципі нічого нового що вже десь близько місяця тут проявляє противник активність і вони займають ну десь до трьох посадок вдалося росіянам за цей місяць зайняти ніяких населених пунктів, ніяких таких додаткових важливих. Насамперед висотних рубежів оборони, але три посадки е, залишилися за окупантами за останній місяць. Е, ну я думаю, що буде з'являтися трошки більше інформації. Можливо, справді вчора були е, такі великі штурмові дії бік водяного. Наразі е, наразі я про це ну не можу цього ні підтвердити, ні спростувати. Але е, по загальному задуму зрозуміло, що вихід е, і рух бік водяного це спроба зайти в тил вугледару, тому що Вогледар уже не таким незламним залишається. Е, фактично, що спочатку повномасштабного вторгнення, от як сюди. Лінія фронту дуже швидко від Маріуполя відкотилася. Так вона такою тут непохитною непорушною, по суті, що і е, залишається. Звісно, що окупанти намагаються зламати всіляку цю оборону. Ну а завершимо друзі північним напрямком. Курськом, не випускаємо його із уваги. Е, отже, я вчора буквально розказував, що поспішати тут по витісненню російських е, військ. В Глушківському районі, в Глушковському районі, не варто а, і саме можливо, на деяких вже військових а, пабліках пройшла ця інформація, що мовляв, так справді наші війська тут методично, дуже спокійно та виважено знищують противника, а, але противник вирішив чомусь огризатися. Вчора були дані про те, що з району Тьоткіного на оцю синеньку смугу була спроба контратаки з боку окупантів там декілька сотень осіб особового складу. Ну за моїми такими скромними прогнозами, то того, що читав по російських каналах до 700-800 десантників, там би мало перебувати загалом на усі, усі окреслені червоні зоні. Ну і конкретно вчора, от нібито у Тьоткіному, е декілька сотень спробували провести неуспішну атаку е на нашу контрольовану нами територію е через річку Сейну цьому напрямку поблизу Тьоткіного. Але далі триває ось така цілонаправлена, вивірена робота по знищенню противника. Ну а противник намагається грати свої інформаційно-пропагандистські штучки. Е, є такий батальйон ворожий, який називається дай Боже пам'яті зараз. Вам е, ні, не, не дасть Бог пам'яті в цьому сенсі, але нагадаю собі по записничках: батальйон Арбат е, і це дуже цікавий підрозділ, який з якого вже навіть пісніються самі росіяни, тому що він останні кілька днів дуже успішно записує відео в населених пунктах заявляючи про їхні <звільнення>, що щоправда, ці населені пункти ніколи не були зайняті Збройними силами України. Ну, принаймні, станом на поки що. Зокрема, так, Арбат заявив про те, що вони звільнили в лапках населений пункт Нижня Парова. Нижня парова це у нас. О, господи, Курщино, де ж тебе знайти? Так, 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 так. Десь поблизу Суджі. От я тут шукав, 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 шукав і загубив. Ага, ось. В цьому районі має бути нижня парова. От вона є рідненька, так би мовити, нижня парова. Як ви бачите на мапі Deep State, вона в сірій зоні на ні, вона не в сірій зоні, вона в зоні контролю росіян. І от цей батальйон Арбат дуже успішно звільнив нижню парову від окупаційних українських військ, як вони заявляють. Ну, давайте коротеньке, Це гедотне відео, але послухайте, щоб я не був просто голослівним. 1 Августа Курській області був освобождена. Посілок Паровая. Совместно з усілями Полка 1427 и і підрозділення Арбат спеціального назначення. Ось такі от справи. Ну, тобто, чогось вони дуже добре навчилися від кадирівців. Записувати гарні відео, звільняти населені пункти, які, в принципі, не були зайняті. А, друзі, історія, такі справи. Дякую вам за увагу. Поставте, будь ласка, подобайки кінець перегляду цього відео. Підписуйтесь на нас, пишіть свої коментарі. Дякую за увагу. На все добре, до нових зустрічі.